Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект, що має спростити процедуру отримання українського громадянства для іноземців, які воюють на боці українських військових на Донбасі. За прийняття законопроекту кілька сотень людей мітингували під парламентом від ранку, більшість із символікою Нацкорпусу Свободи та національних дружин. Також документ передбачає мораторій на видачу ветеранів російсько-української війни іноземним державам та міграційну амністію.